Українські візерунки у джазових тонах. Поціновувачів фортепіанної музики запрошують на благодійний концерт. Де, коли і для кого лунатиме жива музика – про це в студії відкритого розкаже організаторка концерту Наталія Рикуненко. Вітаю вас, пані Наталю. Тож розкажіть, як і чому виникла ідея створення такого концерту і чому така чаруюча назва? Ідея виникла ще навесні, коли я побачила, що з'явилося дуже багато різних заходів, різних культурних, креативних просторах, саме такої української спрямованості, та українська музика, українські лекції почали читати. І я запропонувала викладачці фортепіано свого сина, запропонувала от створити такий проєкт, просвітницько-музичний проєкт, де вона грала б українську музику, а я щось розповідала про українських композиторів. І я хотіла, щоб ми зробили такий проєкт, де і для себе б відкрили, і для слухачів відкрили б і українських композиторів, і їхню музику, і їхні біографії, тому що ми майже нічого з цього не знаємо. Чи були у вас якісь особисті відкриття під час підготовки до цього концерту? Найперше відкриття, що, як я вже сказала, ми майже нічого не знаємо про своє. Ми не знаємо, може там чули десь прізвище, але не надто глибоко, та що вони там. І таке от відчуття у багатьох людей, що це щось нецікаве, щось таке народницьке, та пов'язане. Це були люди з європейською подекуди освітою, та й той же Микола Лисенко, це був піаніст-віртуоз, який міг зробити велику кар'єру в Європі саме як піаніст-віртуоз. Але він повернувся в Україну для того, щоб робити для своєї місії. Та він відчував свою місію в тому, щоб підняти на високий рівень українську народну музику. І ще одне відкриття, що у нас виявляється дуже багато чудової музики, яку треба грати. Власне, трошки про програму. З чого вона буде складатися і з яких творів? Ви знаєте, я можу сказати композиторів, та можливо, якісь імена щось комусь скажуть. Ім'я Мирослава Скорика точно багато кому скаже, і він пролунає його такі несподівані для багатьох твори, тому що Мирослав Скорик передусім відомий як автор знаменитої мелодії. Це твір до фільму «Високий перевал». Але тут будуть виконуватися його саме твори в джазових тонах. Це таке несподіване звучання. Але інші композитори, при тому, що вони дійсно чудові, та я не знаю, чи скажуть вони щось глядачу, слухачу. Там буде Геннадій Сасько, там буде Михайло Шух, можливо, В'ячеслав Полянський. Кому ваш творчий вечір буде цікавий, розказуйте, де це буде відбуватися і запрошуйте, будь ласка, так, глядачів. 26 березня в неділю в літературному музеї о 3-й годині. Бажано зареєструватися попередньо, тому що там обмежена кількість місць, обумовлена тим, що скільки людей може вмістити укриття, тому що в разі повітряної тривоги ми змушені будемо перечекати в укритті. Кому це буде цікаво? Мені здається, що це має бути цікаво тим, хто прагне відкривати для себе щось нове. Для тих, хто любить українську музику, для тих, хто любить просто фортепіанну музику, ви прийдіть послухайте, що є в українській скарбниці саме фортепіанної музики, тому що концерт присвячено Всесвітньому дню фортепіано, який буде проводитися 29 березня. Я дуже сподіваюся, що це буде захід, на який прийдуть в тому числі люди, які хочуть об'єднуватися, обмінюватися енергією. Тому що, можна зараз уже багато послухати української музики і взагалі хорошої музики в інтернеті, але нічого не замінить живе звучання інструменту. Отже, я всіх щиро запрошую, навіть якщо ви не дуже любите фортепіанну музику, джазову музику, але завжди щось корисно для себе нове відкрити, почути для того, щоб напрацьовувати нові нейронні зв'язки, це нікому не завадить. Концерт ваш благодійний, розкажіть трошки про це. Можливо, кому саме збираєте кошти або на що саме? Концерт, 20 гривень – це вхідний квиток у літературний музей, така умова. А решта – це посильні донати. Тому ми вирішили, що ми влаштуємо такий концерт, зіграємо музику, розкажемо про композиторів і зберемо трохи грошей на потреби ЗСУ. Чого ви особисто чекаєте від цього заходу? Я дуже сподіваюся на те, що нас буде ставати все більше і більше людей, яким не байдужа українська культура. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Бажаємо вам гарного концерту, якомога більше глядачів і, як то кажуть, до перемоги з музикою. Слава Україні! Героям слава і дякую, що запросили, і всіх дуже-дуже чекаю. Приходьте!